17 на годиннику, в ефірі інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! З тесту з математики розпочалась сьогодні основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. 3270 абітурієнтів з Хмельниччини зареєструвались на цей предмет. Скласти ЗНО вони могли на 14 пунктах тестування. У Хмельницькому вони працювали у приміщенні 7 вишів та школи номер 12. Що відбувалось перед початком тестування, розповість Ірина Аріон. Це приміщення юридичного факультету Хмельницького університету управління та права. О 10:15 учасникам дозволять увійти до нього і зареєструватися. Сьогодні вони складатимуть ЗНО з математики. Страх в перемішку з, не знаю, з отчаянням. Ні, ну я не знаю якось. Я просто не вірю, що ЗНО. Якби я вірила, то я б вже якось більше переживала. 2 роки ЗНО, репетитори, там, недоспані ночі, формули. Визубрювати. Прийшла підтримувати свою доньку Олену. Вона дуже хвилюється. Не спала вже 2 дні. Так хвилюється перед ЗНО. Ну, я думаю, що все буде гаразд, тому що вона добре готувалася, добре вчилася. Так що надіємося, що все вдасться і набере високий бал. Паспорт, який засвідчує вашу особу, і запрошення. Перед початком ЗНО з кімнати, двері якої опломбовані, виносять контейнер з тестами. Один контейнер, перевіряємо на неушкодженість. Опломбований. Хмельницький університет управління та права, юридичний факультет. У нас працює 15 аудиторій, по 15 чоловік в кожному, тобто мали би з'явитись 220 5 абітурієнтів. Ну, скільки з'явиться, ми проконтролюємо об 11 годині, відмітимо, кого немає. І після того двері в пункт тестування закриваються, і більше ніхто не може бути допущений. За 10 хвилин 11-та. Учасники в аудиторії слухають поради старших інструкторів. Не хвилюватися, правильно розрахувати свій час. Уважно все робити, щоб було заповнені всі бланки, щоб в всіх клітинках були проставлені хрестики. Уважно читати, уважно слухати інструктора, не спішити. Подивіться, чи портрет не ушкоджений. Всі розрізу. Дефектів пошкоджень. Щойно у 15 аудиторіях стартувала основна сесія ЗНО з математики. Наразі проходить інструктаж для учасників ЗНО, що можна робити, що не можна. 24 травня в області відбудеться обов'язкове ЗНО з української мови та літератури. У ньому зареєстровані 11683 учасники. В області діятимуть 43 пункти тестування. Котлован під підземний контейнер для сміття копають на вулиці Соборній у Хмельницькому. Тут облаштовують другий сміттєвий майданчик. Перший розташовується поблизу обласної філармонії. Підготувати ділянки для 2 підземних контейнерів для сміття мають до кінця травня. Наталя Сідова розповість більше. На вулиці Соборній у Хмельницькому робочі фірми-підрядника копають котлован під підземну сміттєкамеру. Тут розмістять один з 2 контейнерів, які мають встановити в місті на початку червня. Яма 2,50 на 2,50 і на 2 метри глибиною. Значить, там буде встановлена, значить, бетонна шахта, в яку буде розміщатися контейнер з кришкою для збору цього сміття. Минулого тижня на цьому місці поблизу філармонії викупили котлован для другого підземного контейнеру для сміття. Закінчити його облаштування підрядник обіцяє до кінця травня. Бажано, щоб у багатьох місцях такі речі поставили, тому що загромаджувати місця для паркування мусорними баками то не є дуже добре. Мені здається, що прекрасно буде. Не буде от портити вигляд оці контейнери, які тут стоять перед філармонією. Перших 2 підземних контейнери запрацюють у Хмельницькому на початку червня. Їх мають доправити до міста наприкінці тижня. Ще 2 встановлять до кінця року. Передбачили гроші на встановлення перших 4 підземних контейнерів. Суму передбачили 1 000 000 гривень, тому що досить дороговартісне обладнання. На один контейнер разом з установкою, з проектними роботами йде
250 тисяч. Як каже начальник відділу з благоустрою управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяна Цип, підземні контейнери на 3 кубічні метри виготовлені у Португалії. Вони вміщають втричі більше побутового сміття, ніж євроконтейнери, які зараз використовує спецкомунтранс. Буде стояти маленький, акуратний сміттєприймач. Він трошки більший за звичайну урну. Ну, десь так, на 120 літрів, скажімо так. Зверху кришка, відкриваєте кришку, викидаєте туди сміття. Ці підземні контейнери можуть обслуговуватися і нашою звичайною машиною з задньою загрузкою, але потрібен тільки маніпулятор. Ось в цьому році спецкомунтранс придбав таку машину. Наталія Сідова, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр. Перший енергоблок Хмельницької атомної електростанції сьогодні підключили до енергомережі після ремонту. Про це повідомила начальник відділу роботи з громадськістю та ЗМІ атомної станції Тетяна Лисичук. Нагадаю, 3 квітня в результаті спрацювання системи захисту генератора енергоблок номер 1 відключили. До сьогодні тривав ремонт, повідомила Тетяна Лисичук. На фестивалі «Рок-н-бух-2018» буде 2 сцени, а участь, окрім вітчизняних, братимуть іноземні гурти з Білорусі та Великобританії. Про це розповів керівник Хмельницького управління культури Артем Ромасюков. За його словами, цьогоріч фест відбудеться, як і у 2017-му, на березі Південного Бугу, але на іншій локації. Деталі у сюжеті Світлани Русіної. На березі Південного Бугу з боку Хмельницького міського пляжу тривають приготування до «Рок-н-бух-2018». Начальник управління культури Хмельницької міської ради Артем Ромасюков розповідає, співзасновники фестивалю – три місцеві гурти – «Моторола», «Станза» та «Чумацький шлях». Окрім них, на одній з фестивальних сцен виступатимуть музиканти з 6 українських та 2 закордонних міст. Це гурт «Акуте» з Білорусі, який, направду, мені надзвичайно особисто подобається, от з нетерпінням чекаю їхнього виступу, і гурт «Lost Gravity» з Великої Британії. Ну, мабуть, не випадково саме ці гурти попали в перелік тих 5, бо аби фестиваль ставав більш відомим, треба залучати і іноземні гурти. Цього року на фестивалі «Рок-н-бух» буде 2 сцени. Одна розташовуватиметься позаду мене, інша – за 100 метрів поруч, і на ній лунатиме акустична музика. На меншій за розміром сцені виступи починатимуться ближче до опівночі. Там гратимуть камерні гурти, каже співорганізатор фестивалю Андрій Зоїн. Друга сцена, вона буде така міксована. Тут будуть і акустичні гурти, але також будуть люди, які грають електронну музику, яких є своя велика аудиторія, тому що я знаю, скільки їх є. І нам цікаво, ми запросили самих кращих з них для того, щоб вони підтягнули багато-багато різної молоді. Фронтмен «Станза» Андрій Журба розповідає, гурт готується до виступу на фестивалі, попри те, що на початку травня у музикантів викрали інструменти. Каже, у другий фестивальний день гурт виконає і пісні, які до того ніде не лунали. Будуть і пісні з нового альбому, обов'язково, який в нас вийшов от, в лютому місяці, буде декілька пісень зі старого альбому і буде декілька сюрпризів, які ми ще ніколи не виконували. Завершиться ж фестиваль виступом «Мотороли». Соліст гурту Сергій Присяжний каже, музиканти виконують 16 пісень. У фіналі разом з бандуристкою Мариною Круть. Разом з Мариною заспіваємо «Восьмий колір». Під бандуру, під акомпанемент типу рок плюс бандура. «Рок-н-бух» започаткований минулого року. У 2018-му він триватиме від 25 до 27 травня. Для відвідувачів, за словами Артема Ромасюкова, фестиваль буде безкоштовним. Світлана Русіна, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр. 20-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» стартує 6 червня у Хмельницькому. Про це повідомив директор фестивалю Володимир Смотритель. Окрім українських артистів, у Хмельницькому виступатимуть актори з 7 країн світу – Азербайджану, Казахстану, Киргизії, Косово, Литви, Молдови та Польщі. Триватиме фестиваль «Відлуння» протягом 5 днів. Глядачам покажуть 9 моновистав. Одна справа, коли ти спостерігаєш, знаєте, величезну картину, а друга справа, коли отак от на твоїх очах, на долонях б'ється серце актора, і ти повністю відчуваєш його і адаптуєш через себе. Це колосальна річ, це одна із самих складних сценічних мистецтв – монодрама.
Міжнародний фестиваль «Мановистав Відлуння» заснований у 1999 році в Києві. З 2018 року проводиться в Хмельницькому. 8 вистав покажуть на базі єдиного в Україні стаціонарного міського монотеатру «Кут». Ще одна відбудеться в Хмельницькому обласному академічному театрі «Ляльок Дивень», каже виконавчий директор фестивалю «Відлуння» Ірина Кучма. У середу 6 червня фестиваль відкриє вистава актора Володимира Смотрителя «Акомпаніатор». 10 червня закриє вистава «Піаф» другобицької моноактриси Олени Дудич. В 15-й годині це денна вистава, в 19:30 вечірня вистава. Цього року в нас нема комедій. Може тому, що час такий, що людям не до сміху. І піднімаються дуже філософські питання. Вистава «Мій маленький Оскар» Мар'яни Покровської з Казахстану так само піднімає проблеми людини, її місце цього і допомоги ближньому своєму. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось!